У християн східного обряду сьогодні Різдво Христове. Для українців це традиційно одне з найбільших свят, тож відзначають його особливо урочисто. Як святкували цього року, розкаже Юлія Жешко. Відзначати найбільше православне свято Різдво Христове розпочали ще з вчорашнього дня. В одному із храмів Лаври провели святкову службу. Її очолив предстоятель Української православної церкви, митрополит Київський та всієї України Онуфрій. З того моменту і почалось святкування Різдва Христового. Я хочу поздоровити всіх наших вірних, всіх людей хочу поздоровити з великим святом Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Різдво Христове – це свято, яке відноситься до всіх людей, тому що Христос прийшов на землю, щоб всіх спасти, не окремих, а всіх. Завдяки інтернаціональності цього свята привітання з Різдвом Христовим було адресовано православним християнам усіх без виключення національностей. Не тільки хто живе в Україні, а у всьому світу православним віруючим, і ті, котрі ще не знають, і хто вже відсвяткував Різдво за новим стилем, бажаю одного, щоб ми віддали своє серце, в якому народиться і народився Христос. На святкове богослужіння приїхали кілька тисяч людей. Для багатьох із них це головне свято року. В традиціях сімейних последние три года только Рождество Христово. Как празднуем? В семейном кругу, за столом, с детьми. Але священнослужители Украинской православной церкви наголошують, Різдво за юліанським календарем відбувається саме в ніч з 6 на 7 січня. Тому урочистості до опівночі вважаються підготовкою до Великого свята. Богослужіння не таке, як завжди. Сьогодні починається з великого повечір'я, і вже опівночі починається літургія в нашій святій обителі, які буде більше 10 у всіх храмах, тому що людей багато, і Христово Різдво було вночі, і ми стараємося також ці традиції додержувати і хранити. І сьогодні, в кого є можливість, буде в храмі, прийде на ісповідь, а завтра причаститися святих безсмертних тайн Христових. Після того віряни за традицією святкують в колі близьких та рідних, а однією з найвідоміших різдвяних традицій є святкова вечеря або ж святвечір. Різдво я святкую на вечерю, я їм кутю. Це свято народження Ісуса Христа, нашого Спасителя. І він народився саме в Ізраїлі, в Віфлеємі, в місті, там, де було правительство. Починається все з підготовлення к службі, к чтению, молитвами. Приходимо в церкву, в храми. А потім садимося за стол і празднуємо такий божественний, дуже радісний раз в год день. Вважається, що святвечір настає після сходження першої зірки. За традицією, на столі має бути 12 трав. А от мета різдвяної вечері не просто поїсти, а згадати про найпотаємніше і подякувати за те, що маєш. Кожний християнин повинен прибути на вечірнє богослужіння. Сьогодні є така традиція, що вкушається їжа при появленні першої зірки. Нас буде трошки пізніше, тому що вечірнє богослужіння. Сьогодні готуються пісні страви, збирається вся сім'я і разом вечеряють, дякуючи Богу. Це саме головна традиція. Приблизно о 9-й вечора більшість людей попрямували по домівках святкувати усією родиною. Хоча підготовка до Різдва завершилась, урочистості продовжились на світанку наступного дня. Тож рівно о 9-й ранку в Києво-Печерській лаврі розпочався другий день Різдва. Святкова служба відбулась так само, як і вчора, за участі тисяч людей. Зранку тут можна було зустріти вірян з усіх куточків країни, але об'єднувало їх одне. Посеред буденних справ вони знайшли час, аби відзначити це свято. Я всім бажаю, щоб той мир, який оспівували ангели різдвяну ніч, і то Боже благовоління завжди перебувало в серцях наших, в наших сім'ях, в нашій українській державі і в усьому світі. З Різдвом Христовим нехай Бог всіх нас благословить. Виконати волю Божу, виконати Його заповіді
і спасти свою душу, чого бажаю кожному нам з вами. З Різдвом Христовим і Боже благословіння нехай хранить усіх вас. Юлія Жашко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.